Вітаю всіх глядачів телеканалу UA Суми. Наразі час новин. Кабінет міністрів України затвердив подання на звільнення 13 голів обласних державних адміністрацій президента України Володимира Зеленського. Серед них – голова Сумської ОДА Микола Клочко. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на засіданні уряду. Ми сьогодні подаємо президенту на звільнення ряд голів обласних державних адміністрацій. І очікуємо на те, що спільно адміністрація президента, спільно з секретарем Кабінету міністрів України, з Кабінетом міністрів, опрацює механізми відбору нових претендентів на посади голів обласних державних адміністрацій, для того, щоб ми спрацювали достатньо оперативно. Тому що в областях мають бути управлінці, які відповідним чином несуть відповідальність за регіон в межах своїх повноважень. За інформацією міністра Кабінету міністрів Олександра Саєнка, звільнять голів Львівської, Донецької, Закарпатської, Запорізької, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Волинської, Миколаївської, Сумської, Тернопільської, Хмельницької, Чернігівської обласних державних адміністрацій. Голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко від коментарів нашим журналістам відмовився. Тимчасово обов'язки очільників областей будуть виконувати чинні заступники. На Сумщині це Вадим Акперов. Вибух на подвір'ї будинку екс-міського голови Конотопу Івана Огорохіна замовив тодішній мер міста Артем Семенихін. Про це сьогодні у Сумському прес-клубі розповів Олексій Мотузко. Йдеться про подію, яка сталася 22 серпня минулого року. Тоді він працював системним адміністратором у Конотопській міській раді і був у команді Артема Семенихіна. Коли ми закупили нову техніку по завищених цінах, з цієї закупівлі пропала техніка на 30 тисяч гривень. І Семенихін почав мене цим шантажувати, погрожувати, що я потраплю до в'язниці за це. І він сказав, що я повинен буду привезти двох грузинів до будинку депутата Івана Огорохіна. Грузини кинуть там гранату, а потім Семенихін забере нас на виїзді з Конотопу. Заява Мотузка – це є проплачена народним депутатом України Ігорем Маласком. Провокація проти мене і всієї нашої команди. Олексій Мотузка – людина, яка систематично зловживала алкоголем, коли працювала в місті раді. Я його терпів тільки за того, що у нього була мама при смерті. І ця заява зараз пов'язана тільки з тим, що я заявив, що я йду до Верховної Ради. За словами старшого інспектора відділу комунікації Нацполіції Сумщини Володимира Крупицьких, наразі справа знаходиться в головному управлінні поліції області. Триває досудове розслідування. Більше ніякої інформації він надати не може. Нагадаю, півроку тому екс-радника міського голови Конотопа Віталія Благодарного затримали під час отримання ним гранати. За версією прокуратури, він є підозрюваним у пошкодженні майна депутата Івана Огорохіна. На даний час йому вже повідомлено про підозру, його дії кваліфіковано як незаконне поводження з вибуховими припасами, а також хуліганство, вчинене із застосуванням предмета, заготовлено для нанесення тілесних ушкоджень. Якщо ми говоримо про Конотопського міського голову, то він має статус свідків і на даний час жодних підстав для притягнення його до відповідальності у нас слідства немає. Також інша особа, яка заявляє про вказані вами факти, він також має статус свідків. Якщо ця інформація не перевірялась для цього, якщо вона буде мати якесь значення, то обов'язково ми її перевіримо в ході досудового слідства. За словами Наталі Науменко, слідство триватиме до серпня. Після того прокуратура має направити обвинувальний акт до суду. Якщо провину чоловіка доведуть, йому може загрожувати до 7 років позбавлення волі. Третій день триває перевірка документів фірми, що перемогла в аукціоні на будівництво дитячого садка на вулиці Інтернаціоналістів, 35. На 2 мільйони менше від стартової ціни запропонувала фірма «Профтбуд Сістем». У системі «Прозора» переможці не оголосили, учасник очікує рішення. Товариство запропонувало за виконання робіт 65 мільйонів 103 тисячі гривень. Ви побідні, це однозначно. Я з цим заказчиком ще не працював. Да, ми працюємо по сумам, да, ми строїмо в сумах Сумської області. Вот об'єкт, у нас працюють там люди, тому ми вирішили как бы, і поучаствувати, і ще построїти, так, будемо говорити, в сумах этот детский садик. За інформацією системи «Прозоро», свої пропозиції на участь у тендері подали три учасники. Київська фірма «ТОВТ»
«Профтбудсістем», ТОВ «Степінвест» та товариство з обмеженою відповідальністю компанія «Барлінтон Інтерпрайзес Лімітед». Директор останнього Ігор Пастернак телефоном повідомив, що вважає процедуру тендеру прозорою та не збирається її оскаржувати. Ну, на думку, прозорий. Таке було маловато. Я думаю, буде більше. За умовами тендеру проєкт планують реалізувати за півтора роки. Будівництво має стартувати 17 червня і триватиме до кінця 2020 року. Очікувана вартість проєкту складала 67,5 мільйонів гривень. Завершення робіт коштує, як буде в повному об'ємі виділені гроші. В місцевому бюджеті заложено 5 мільйонів. А скільки там буде вміщувати? 240 чоловік. За словами Віталія Шилова, цього року зведуть фундамент на 5,5 мільйонів гривень. Протягом трьох днів документи перевіряються за умовами закупівель. На це у замовника є 5 робочих днів. Нагадаємо, за тиждень, за словами головного архітектора Сум Андрія Кривцова, міська архітектура має виставити на обговорення містобудівної ради детальний план 12-го мікрорайону, який розробила фірма «Banner Store Україна». Коли саме це відбудеться, Андрій Кривцов сьогодні сказати не зміг. Відкриття днів сталої енергії відбулося сьогодні у центрі Сум. У заході взяли участь навчальні заклади міста. Як відбулось відкриття, дивіться далі у сюжеті. Старшокласниця Катерина бере участь у днях сталої енергії четвертий рік поспіль. Сьогодні прийшла дефілювати у власноруч зробленому еко-одязі. Вона зроблена з шпалер та сітки. Це екоматеріали. Допомагали пошити, але по більшій частині ми самі робили. Ці сумки учні нашої школи робили самі. Ми робили їх для того, щоб зберегти екологію нашої планети та не руйнувати її неекологічними матеріалами. На заході працює 7 локацій, присвячені різним напрямам енергозбереження. Пані Світлана проводить еко-квест. До нас вони підійдуть і зроблять отакий флажок, отакий логотип. У нас заготовлені палички, заготовлені отакі кружечки, які ми потім приклеїмо. Зроблять вони флажок і заберуть цей флажок і будуть розказувати всім бажаючим і вдома, і в школі, що треба берегти електроенергію. У рамках заходу функціонувала арцушка малюнків, фотозона, відбулася демонстрація наукового кріошоу. Він продовжує випаровуватись, кулька дується, всім гарно видно, так? Ви уявляєте, як мені взагалі страшно? Ні? Кожен заклад для себе вибирав те, що він може провести, і яким чином він може до дітей донести інформацію про те, як необхідно зберігати воду, тепло, світло, будь-яку енергію. Дні сталої енергії влаштували в Сумах четверте в рамках тижня енергозбереження. Продовж нього проводитимуть просвітницькі заходи, квести та акції на екологічну тематику. Каріна Король, Владислав Бурнаков, новини на ЮА Суми. Закінчаться дні сталої енергії 8 червня Суми Energy Fest. У програмі фестивалю майстер-класи, велоквест, дитячі зони, виступи музичних гуртів та концертна програма. Розгадуватимуть загадки та виконуватимуть завдання. Робитимуть це під час квесту «Скелет у роялі», який відбудеться 6 червня на телеканалі ЮА Сума. Організовує квест театральна платформа «Інші». Ми вирішили на День журналістики зробити сумчанам такий ось малесенький, гарнесенький привітик. Ну, це буде міська легенда, яку, може, ми вигадали, а може і ні. Це буде зрозуміло людям, які прийматимуть участь у цьому квесті. І розгадуватимуть ту історію, яку ми загадаємо. Там є два заходи – в 17:30 і о 19:30. Аби взяти участь у квесті, треба бути старше 14 років та зареєструватися за посиланням на сторінці ЮА Сума. На цьому з вами прощаюсь до 19 години, тоді більше новин від мене і моїх колег.